Незаконні вибори в нелегітимних республіках. Європа і США засудили фейкове голосування в Ордло. На шляху до миру почався демонтаж прикордонних постів між Кореями. Найбільша пожежа за всю історію штату. В Каліфорнії досі не вдається приборкати вогонь. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Добрий день. 7 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти вели вогонь з гранатометів та кулеметів. Найгарячіше було поблизу Новотошківського на Луганщині. Крім гранатометів, найманці застосували БМП. Сьогодні ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу Старого Айдару, також на Луганщині. За даними розвідки, минулої доби знищено 2 бойовиків, ще 2 поранено. Президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Ангела Меркель закликали здійснити обмін заручниками на Донбасі та звільнити політичних бранців до кінця року. Про це йдеться у спільній заяві, розміщеній на сайті уряду ФРН. Напередодні після зустрічі з Петром Порошенком у Парижі лідери ЄС також засудили влаштовані на окупованій території Донбасу псевдовибори. Макрон та Меркель наголосили, незаконні вибори суперечать мінським домовленостям і декларації прав держав Нормандської четвірки, серед яких і Росія. Проведення фейкових виборів засудили й у НАТО. В Альянсі вкотре наголосили, що підтримують суверенітет і територіальну цілісність України, закликали Росію вивести свої війська з окупованих районів та припинити всіляку підтримку проросійських бойовиків. З критичною заявою також виступив спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Так званим республікам немає місця у Мінських угодах. Вони є нелегітимними органами, які існують за військової підтримки Росії, зазначив дипломат. Україна та США відновлюють комісію стратегічного партнерства. 16 листопада у Вашингтоні відбудеться засідання на рівні очільників Міністерств закордонних справ. За словами Петра Порошенка, про це домовилися під час короткої зустрічі з Дональдом Трампом на урочистостях з нагоди 100-річчя від закінчення Першої світової війни у Парижі. Президент зазначив, що комісія була заснована майже 10 років тому, і нині настав час поновити її роботу, як символ того, що партнерство України і США справді має стратегічний характер. Президент не підпише бюджет країни на 2019 рік, якщо той не передбачатиме 100% забезпечення людей субсидіями. Про це Петро Порошенко заявив на засіданні Ради регіонального розвитку, яке у ці хвилини проходить у Києві. Глава держави також закликав регіональних представників пришвидшити виконання реформ, а також ефективніше витрачати кошти, які надходять завдяки децентралізації. Зараз треба на 100% забезпечити субсидіями тих, хто їх реально потребує. І це не просто мій заклик, а це принципова позиція щодо формування бюджету 2019 року до другого читання. Наголошую окремо, якщо цієї позиції не буде в бюджеті, якщо її не врахують позицію президента при підготовці в парламенті, я бюджет цей не підпишу. 75 військових, зокрема і 20 генералів Збройних сил України, покарали за вибухи, що сталися на складах боєприпасів за останні 3 роки. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак і зазначив, що після звільнень і розслідувань вакантні посади обіймати ніхто не поспішає. Адже забезпечити надійну охорону арсеналу можливо лише за умови достатнього фінансування. Наразі ж не вистачає ані грошей, ані кадрів. У місті Сміла, що на Черкащині, учні сьогодні не пішли до школи. Навчальні заклади міста зачинили на невизначений термін. Діти вчитимуться дистанційно. Все через відсутність теплопостачання майже в усьому 70-тисячному місті. Як зазначили у прес-службі міськради, проблема із теплом виникла через борги енергопостачальника «Сміла Енергоінвест» перед «Нафтогазом». Місто навесні розірвало угоду із проблемною компанією. І зараз суперечку вирішують у судах.
Вода тече по стінах, грибок у класах. Такий вигляд має школа в містечку Маневичі на Волині після дощів. Чому освітній заклад беззахисний перед стихією? Про це далі. У Маневичах учні змушені ходити в школу без даху. Тут навчається майже 800 дітей. Ще влітку почали робити ремонт покрівлі, але досі не закінчили. Під час дощу в закладі справжній потоп. Вода тече зі стелі на останньому поверсі, затоплює класи й меблі. Оце в нас теж така ситуація, вже скільки днів дощами. Має щось, вода все одно капає. Школа й досі оговтується після жовтневих злив. Затопило кілька кабінетів на верхньому поверсі. У цьому класі більш як тиждень тому дошку омивав водоспад зі стелі. Тепер стіни вкриті пліснявою. У класі сиро та важко дихати. Батьки та вчителі дати раду потопу не можуть. Починалося трішки затоплення. Ну, а зараз вже дійшли до того, що актовий зал непридатний для роботи. Вже потім після того, як пішли дощі активно, то вже нічого не можна було зробити. А ось спортзал. Зі стелі вода ще й досі капає. По стінах розповзається цвіль. В актовій залі паркет взагалі розбух і пішов тріщинами. Вода заливає електрощиток. Батьки бояться відпускати дітей на заняття. Є проблеми з сирістю, є проблеми з тим, що це страшна небезпека для дітей. В першу чергу для їхнього навчання. І ми будемо старатися і пробувати просити, щоб нашим діткам ще продовжили канікули, доки не покращаться умови для навчання. За ремонт старого даху взялися за кілька тижнів до початку навчального року. Наняли підрядників. Частину покрівлі зробили, залили бетоном. Батьки кажуть, утеплювачі клали просто на мокру поверхню. Там заведуться грибкові елементи, які будуть розповсюджуватися і будуть руйнувати безпосередньо конструкції, які вже до цього там 30 чи 40 років лежали. Батьки вважають, що потоп у школі через зволікання місцевої влади і підрядника. Чиновники проблеми не визнають. Кажуть, дах відремонтують у заплановані терміни. А наслідки в затопленій школі ліквідує підрядник власним коштом. От сьогодні протік там дах, там три класні кімнати протікло. Це проблема. Ну це досить велика проблема. Але підрядник каже, я все, тільки ми перекриваємо, я зразу стаю і це все зроблю. Якщо підрядник це не зробить, то ми йому не заплатимо. Тим більше тендер виграний на більше як 10 мільйонів гривень. Усі роботи будівельники планують завершити в наступному році. Як до того часу вчитися дітям, не знає ніхто. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Волинська область. Опалювальний сезон щойно розпочався, а жителі Львівщини вже знищили понад сотню дерев у гірських районах. Чи справді ліс пускають на дрова, а не банально розпродують, з'ясовувала наш кореспондент Галина Якушко. У селі Дністрик Старосамбірського району зрубали понад 200 дерев. Це сосни, ялини, буки. Порушення зафіксували працівники екоінспекції. Кажуть, дерева були абсолютно здоровими і могли рости ще не один десяток років. Отоплювальний сезон почався, і жоден населений пункт там не газифікований. Тобто левова доля – це наслідки безвідповідальних людей, які таким чином вирішили обігріти свої домівки. Ділянка належить комунальному підприємству. Керівництво рапортує, лісника, який допустив знищення здорових дерев, вже звільнили. А от знайти управи на жителів гірських сіл, кажуть, не можуть, бо ті живуть лише за рахунок деревини. Нині в районі понад 200 полурам, легальну деревину закуповують лише 10. Коли працює 200 лісопильних об'єктів, вечором одні на конях, одні на тракторах виїжджають до лісу, заготовляють деревину. Тобто крадуть. Ця деревина переробляється і вивозиться десь за межі району на продаж. Не можете охороняти? Йдіть у відставку, пропонують старосамбірські активісти. Лісівникам не вірять, мовляв, ті самі дають добро на вирубування дерев місцевим жителям і мають від цього зиск. Для того, щоб отримувати якийсь прибуток з того, на що не можна видати документ, вони забирають лісника. Дають посил місцевим жителям. Ми знайшли 20 погрузок, площадок для погрузки лісу. Місцеві жителі це від безвиході стягують, продають на пилорами місцеві, і тоді вже можна сміло піти з пилорами і позбирати гроші. Це може зробити хтось з їхніх смотрящих. Утім, розбиратися в цій історії будуть уже правоохоронці. Екологи підраховують суму збитків за спилені дерева, а потім передадуть справу в поліцію. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Українцям пропонують укладати угоду з кандидатами в президенти, а в разі недовіри потім звільнити обранця. З такою ініціативою в столиці виступила Інна Богословська. Політик презентувала громадськості новий метод контролю діяльності глави держави.
Народ, який обирає президента, повинен мати можливість його звільнити. Тільки так влада зможе повернути довіру населення. Про це на прес-конференції у Києві заявила Інна Богословська. Політик запропонувала українцям укладати угоду. Згідно з документом, виборці зможуть профінансувати президентську кампанію кандидатам. Якщо ж той через 2 роки після інавгурації розчарує хоча б половину електорату, люди звільнять главу держави з посади. 10 гривень, може гривня, може 100 тисяч, хто що може. Абсолютно відкритий виборчий процес. В результаті ми отримаємо перелік громадян, які в цьому процесі свідомо приймають участь. І ці громадяни по витоку 2 років роботи президента зможуть його відкликати раніше, не дивлячись на те, що ні депутати, ні інші істеблішмент не хочуть сьогодні влаштувати процедуру імпічменту. Право відкликати президента матимуть усі виборці, незалежно від розміру грошового внеску. Богословська переконана, завдяки такій домовленості майбутній глава держави нестиме персональну відповідальність саме перед виборцями, а не перед партіями чи олігархами. Угода, яку ми запропонували, покладає на мене відповідальність почати з себе, бути чесною, повністю працювати тільки відкрито для суспільства. Всі мої розмови як президента будуть записуватися. Я не буду мати особисто мобільного телефону, особистої електронної пошти. Президент має відкритися і пахати на людей зранку до ночі. Політик зауважила, що за 2 тижні має вже 500 таких угод, укладених між нею та виборцями. Мене дуже вдохновила ця ідея підписання угоди з майбутнім президентом. І я вважаю, це геніальна ідея, коли каждый житель Украины может контролировать президента, может спросить у президента, где обещано, и в конечном итоге он может уволить его. Мы поцікавилися у громадськості, чи схвалять люди запропоновану ініціативу. Хоть что-то может избиратель сделать потом. Везде же есть импичмент можно президенту. Почему-то только в нашей стране никак не примут этот закон об импичменте. Прежде всего это надо сделать. Конечно, еще 5 лет терпеть. Люди якби раніше почнуть опомінатися. Або президент, може, у нього буде більше відповідальності. Кожному громадянину, який підпише угоду з кандидатом у президенти, потрібно проголосувати за обранця на виборчій дільниці та підтвердити факт свого голосу. Юлія Касян, Юрій Романюк. Новини. Телеканал «Інтер». Всеукраїнській федерації рукопашного бою 25 років. Тисячі спортсменів, сотні майстрів спорту України та міжнародного класу – першість у чемпіонатах всіх рівнів. Ювілей федерації відзначили з чималими здобутками. Із цьогорічного чемпіонату світу наші спортсмени повернулися переможцями. Половину свого життя Олег присвятив рукопашному бою. Каже, все починалося як реабілітація після травми, а згодом переросло в серйозне заняття. Це мене затягнуло, і от з 11 років я вже 10 років займаюся рукопашним боєм. Мені було 12 років, чемпіонат Києва я зайняв 2-е місце. Перший раз Україну я виграв в 14 років. І дитячий чемпіонат Європи перший раз я виграв в 15 років. З останніх змагань у Нідерландах Олег Олійник повернувся срібним призером чемпіонату світу з рукопашного бою. Першість для України на міжнародних змаганнях виборов і Артем Дерев'янко. Спортсмен мріяв про цю перемогу вже 14 років. Я привіз 2 золоті медалі для нашої країни. Одна золота медаль – це за перемогу в командних поєдинках, де кожна країна виставляє 7 спортсменів у кожну вагову категорію. А інша – за особистий залік, де всі спортсмени моєї вагової категорії змагаються між собою. Результати наших спортсменів – найкращий подарунок до ювілею, кажуть у Федерації рукопашного бою. Когда на чемпионатах Европы и мира мы находимся за границей, и наши дети становятся чемпионами, играют гимн Украины, поет вся команда. Это очень трогательно. На нас смотрят, и к нам подходят и немцы, и бельгийцы, и поют с нами. За 25 років створено цілу систему співпраці з правоохоронними органами та силовими відомствами. Сформовано національну збірну України з рукопашного бою. До її складу війшли професійні спортсмени. Які вже на протяжении многих лет занимают лидирующие позиции в мире. И в этом году в Нидерландах в неофициальном командном зачете сборная команды Украины заняла 1-е место среди 18 стран. Нагороди спортсменам вручив заступник міністра молоді та спорту Ярослав Войтович і директор відділу фізичної культури та неолімпійських видів спорту Матвій Бідний. Ми віддаємо данину шани і вдячність тим, хто невтомно працює, дбає про розвиток рукопашного бою. То своїм прикладом і здобутками уславимо ваш вид спорту.
Цьогорічні чемпіони світу отримали ще й почесне звання майстрів спорту міжнародного класу. Їхню кількість у федерації прагнуть лише збільшувати, тож майбутніх чемпіонів шукатимуть у школах. Анастасія Старовойт, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Щонайменше 149 осіб загинули протягом минулої доби унаслідок боїв в Єменському порту Ходейда. Відтак, загальна кількість жертв конфлікту вже сягнула понад 500. Бої за стратегічне місто Ходейду тривають з початку листопада. Через порт проходить єдиний маршрут поставки гуманітарної допомоги. Урядові війська намагаються вибити звідти повстанські загони хуситів, яких підтримує Іран. Урядовим силам допомагає арабська коаліція на чолі з Саудівською Аравією. За останні півтори тижні сили коаліції завдали понад сотню авіаударів. ВОН закликали сторони вжити термінових заходів для припинення конфлікту, аби припинити страждання мирного населення. Загострення у секторі Гази. Внаслідок ізраїльської військової операції загинуло 7 палестинців. Серед них один командир терористичного угруповання «Хамас». Спочатку ізраїльська диверсійна група відкрила вогонь по автомобілю, де перебували бойовики «Хамасу». Опісля по сектору Гази завдали 40 авіаударів. За даними ізраїльських військових, під час рейду загинув також один офіцер Цахалу. До 31 зросла кількість загиблих внаслідок лісових пожеж в американському штаті Каліфорнія. І ще понад 200 зникли безвісти. Пожежі не вщухають 5-й день поспіль. Їх уже назвали найбільш руйнівними за всю історію штату. Вогонь охопив майже 45 гектарів лісу на півночі та понад 30 гектарів на півдні штату. Полум'ям знищено містечко Парадайз. Там майже 7 тисяч будівель вигоріли вщент. До гасіння пожежі залучили понад 4 тисячі вогнеборців. Утім, поки що вдалося локалізувати лише чверть території, охопленої вогнем. Ми вже евакуювали майже 150 тисяч осіб по всьому штату. З них чимало тих, хто через пожежу втратив усе, що мав. Є також певна кількість людей, які зникли безвісти. Ми тісно співпрацюємо з місцевою владою, щоб ідентифікувати їх. Ці пожежі – нова природна аномальність. І, на жаль, усі ці феномени – потеплішання, посуха – лише посилюватимуться. Ці аномальні явища триватимуть щонайменше наступні 10-15 років. В Австрії розкрили ще одного російського шпигуна, вже другого за минулий тиждень. Його ім'я поки не розголошують. Утім, за даними видання Kronenzeitung, це співробітник австрійської контррозвідки. Розслідування щодо нього тривало з початку року. Його підозрюють у розголошенні державної таємниці. Йому загрожує до 10 років в'язниці. Нагадаю, 9 листопада за підозрою у шпигунстві на Росію затримали 70-річного полковника у відставці, завербованого ще 30 років тому. Він передавав росіянам відомості щодо австрійських збройних сил і, зокрема, високопосадовців в армії. Північна та Південна Кореї почали знесення прикордонних постів. Раніше від лінії розмежування відвели військових та техніку. Такі кроки передбачає угода, яку минулого місяця уклали військові обох країн. Згідно з документом, на початковому етапі кожна зі сторін має демонтувати по 10 прикордонних постів у демілітаризованій зоні. Довгострокова мета – ліквідація всіх постів, яких наразі понад 200. Територія без дизелю. В Німеччині й далі запроваджують обмеження на рух дизельних автівок, які не відповідають сучасним екологічним нормам. Від наступного року заборона набуде чинності в Кельні та Бонні, продовжить Тетяна Логунова. Рішення прийнято. Список німецьких міст, які зобов'язані ввести обмеження на рух старих дизельних автомобілів, став довшим. На дві позиції – до Штутгарта, Ахена, Берліна, Гамбурга, Франкфурта на Майні та Майнца додалися Кельн і Бонн. Для дизельних машин закриють не всі вулиці Кельна та Бонна, а тільки так звані «зелені зони» і магістралі зі жвавим рухом. З квітня наступного року в'їзд туди заборонять автівкам стандарта Євро-4 і нижче. З вересня ще й Євро-5. Представники адміністративного суду, що ухвалив це рішення, пояснюють – іншого виходу не було. Суд дійшов висновку, що пропозиції місцевої влади з очищення повітря недостатні для того, аби досягти норми. А це 40 мікрограмів діоксиду азоту на кубічний метр.
Цим вердиктом суд задовольнив позов німецьких екологів, які домагаються подібних заборон для всіх великих міст Німеччини. І додав клопоту місцевій владі, яка вже працює над апеляцією. Ми дуже раді за Кельн і Бонн та за мільйон жителів цих міст, які вже наступного року будуть дихати чистішим повітрям. Незалежно від можливого оскарження цього рішення, заборона на в'їзд дизельних автомобілів у певні частини міста призведе до серйозних обмежень для людей, які залежать від своїх автомобілів. Наше місто не повинно зупинитися. Шанси, що рішення адміністративного суду вдасться відмінити, мізерні. Тож у власників дизельних авто, які незабаром підпадуть під заборону, є два варіанти. Міняти автівку на екологічно чистішу або вимагати від автоконцернів модернізації програмного забезпечення. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон дружби та миру Ефіопія та Еритрея вперше провели спільний спортивний захід. Він об'єднав дві країни, що колись запекло ворогували. З 1998 до 2000 року жорстка війна забрала життя 80 тисяч громадян обох країн і розділила багато родин. У липні керівництво держав домовилося відкрити кордони. І 10-кілометровий забіг став справжнім спортивним святом для жителів. Я такий щасливий, що нарешті відкрили кордони. Мій брат повернувся в Ефіопію через 20 років, і ми познайомилися. Китайський інтернет-магазин Alibaba побив свій власний рекорд з продажів. Напередодні у День одинаків компанія заробила майже 31 мільярд доларів, на 5,5 мільярдів більше, ніж торік. Alibaba вигадала це свято як альтернативу Дня усіх закоханих. У цей день вже 10 років поспіль компанія влаштовує святковий розпродаж для людей, які не перебувають у стосунках. Лише за перші 85 секунд було продано товарів на мільярд доларів. В Alibaba кажуть, об'єм витрат свідчить про те, що покупці прагнуть поліпшувати свій образ життя. Персональні місця в кіно, кабінки для індивідуального співу в караоке та закриті місця у кафе. У Японії набирає популярності сервіс, що дозволяє клієнтам втекти від щоденної метушні і побути на самоті. Що змушує молодь усамітнюватися, розповість Ольга Жидецька. Чи не щотижня 33-річний продавець одягу Масакі Кітатога орендує крихітну комірку. Тут дзеркало, столик і стійка з мікрофоном. Півтори години чоловік відривається на повну, співає для себе. В цілковитій самотності. Тут я можу керувати своїм часом у просторі, який належить тільки мені, і ніхто мене не потурбує. Я концентруюся лише на співі. І таких, як Масакі, дуже багато. Оренда комірок для індивідуального караоке похвилинно розписана на кілька днів уперед. Тренд усамітнення або місцевою мовою хітарисама останнім часом надто поширений у Японії. Зростає її інфраструктура для таких клієнтів. Кінотеатри пропонують відокремлені ширмою місця для перегляду фільмів. Турагенці розробляють маршрути індивідуальних подорожей в безлюдні закутні. Магазини – окремі каси, а кафе принаджують втомлених натовпом відвідувачів спокійно поїсти за відгородженими столиками. Років з 20 я полюбила усамітнюватися, бо так я можу розслабитися, не звертати уваги на інших. Шалений ритм життя, необхідність постійно бути на зв'язку, неможливість викроїти бодай хвилину особисто для себе надто втомлюють нервову систему, кажуть психологи. Попит на можливість усамітнення народжує пропозицію, відповідають маркетологи. Такі послуги дедалі затребуваніші, особливо в нашу епоху соціальних мереж та смартфонів, які дозволяють бути на зв'язку, де б вони були. Багато людей бажає хоч іноді відпочивати від необхідності, негайно відповідати та спілкуватися. Перевтома від надмірного спілкування, вочевидь, позначається і на демографії японців. Згідно з офіційною статистикою, понад третина жителів країни мешкають самі. І щодалі кількість людей, що мають повноцінні сім'ї з дітьми, неухильно зменшується. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Гриб вартістю 85 тисяч євро. Саме за стільки в Італії продали білий трюфель за важкі 850 грамів. Торги відбулися на трюфельному ярмарку в місті Альба. Він традиційно триває з вересня до січня, ось уже 88 років поспіль. Знавці трюфельної справи кажуть, цьогоріч гриби добряче вродили, тож і ціни дещо знизилися. Торік вони сягали 700 євро за грам делікатесу. Такими були головні події на цей час. Наступний випуск новин о 17:40. А в мене поки що все. Вдалого, цікавого вам тижня та чудового дня. Бережіть себе!